День пам'яті рівноапостольного Володимира, князя Київського, який був онуком святої княгині Ольги, визначатимуть завтра, 28 липня. Проте молебень провели сьогодні. Про заступництво просили представники різних християнських конфесій. Саме Володимир хрестив Київську Русь і проголосив християнство державною релігією. Тому тоді, коли поминають князя Володимира, в Україні державне свято – День хрещення Київської Русі. Після молебня архієпископ Тернопільський і Бучацький Української православної церкви Київського патріархату Нестор та архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк освятили воду, яку могли набрати усі охочі.